Вітаю, в ефірі «Подільська панорама». Про те, якими новинами запам'ятався четвер, 28 липня, вам розкажуть Анна Герман та Ольга Рибак. Далі короткий анонс випуску. Кадрові питання, соціальний захист бійців та словесні дискусії або про найголовніше із життя Хмельниччини. Опудало на Майдані Незалежності. Під стінами обласного будинку рад знову пікетували. Вибір, котрий змінив долю держави. 28 липня в Україні відзначають День хрещення Русі та День пам'яті князя Володимира. Села Хмельниччини потерпають від обміління криниць та водойм. До всього, у багатьох населених пунктах немає водогонів. Як забезпечити селян питною водою, депутати обласної ради міркували на пленарному засіданні. А ще піднімали питання соціального захисту бійців АТО. Не обійшлося без кадрових питань та словесних дискусій. Подробиці далі у сюжеті. Валерій Лісков отримав на горіхи. Словесно. Його колеги ніяк не можуть забути своєї популярності на російському телебаченні. Нагадаємо, канал «Росія-24» заявив про бажання нашої області стати автономною. Привід – звернення хмельницьких обранців до президента та прем'єр-міністра України, яке вони прийняли на позачерговій сесії обласної ради 1 червня. У ньому депутати просили перейти на договірні відносини у плані розподілу повноважень між Кабміном і владою на місцях. Та, як виявилось, проект звернень ніхто з депутатів не читав, просто повірили на слово авторитетному Валерію Ліскову. Ми всіх нас підставили, тому що на минулій сесії ми прийняли таке рішення, що ми стали головними каналами російських. Питання заключення угод – це європейська практика. Європейська практика з центральними органами влади. Зараз розбирається, хто ці ролики готував, хто знімав, хто скинув на 24 канал. Я його не дивлюся, цей 24 канал. Це фейки, так само, як і, що ми їмо немовлят, що ми п'ємо людську кров і інші питання. Коли ж пристрасті вщухли, взялися до кадрових питань. На сьомій сесії представили нових керівників трьох комунальних підприємств краю. Фірму «Комунальники» очолив Дмитро Возняк. Кіновідеопрокат – Андрій Олесь. Віктору Гончару дістався найпроблемніший об'єкт – аеропорт Хмельницький. Вже багато років у нього вкладають шалені гроші. Та замість позитивних результатів постають нові проблеми. Одна з таких – земля. Вже більше 12 ділянок на території Литовища роздали. Хто і для кого – зараз вже з'ясовує прокуратура. На 8 ділянок передано до суду і встановлюються підстави їх передачі і законності. Дані землі відносяться до земель промисловості транспорту, а чомусь адміністрація з 9 по 12 рік передавала їх як землі особисто, землі сільськогосподарського призначення. Новому керівнику доведеться розбиратися із приватними літаками, які є на території аеропорту. Фірма, яка їх утримує, довгий час не сплачує гроші за оренду. Дане товариство на території комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький» має нерухоме майно, а саме док-агрегатів і док-ангар. Відповідно до статутної документації товариство виконує ремонтні роботи. Статус неробочих літаків – це є додаткове ремонтне обладнання. От на мою думку, скажіть. І вони говорять про те, що вони не будуть сплачувати відповідні кошти, тому що це їхній ангар, і в цьому ангарі вони здійснюють ремонт літаків. От я на комісії задавав питання, скажіть, будь ласка, хоча б за останніх 10 років, хоча б один літак там відремонтували? Уже в п'яте на розгляд депутатського корпусу внесли питання щодо надання Перлині Поділля дозволу користуватися надрами. Заволодіти свердловиною санаторно-оздоровчий комплекс намагається ще з 2006 року. За цей час вже навіть проклали шлях до мінеральних вод. Однак користуватися ними законно не мають права. Ба більше, суд першої інстанції скасував усі декларації на будівництво. Суд виграний в користь обласної адміністрації в зв'язку з тим, що було доведено, що з декларації на побудову свердловини, на початок побудови свердловини, на закінчення побудови свердловини були незаконні. Департамент екології теж проти подібних дозволів. Переконує, розбазарювання мінеральних надр швидко призведе до знищення Збручанського родовища. Натомість деякі депутати стали на бік Перлини Поділля. Мовляв, відмова у користуванні свердловиною – це знищення бізнесу. Можу назвати цю акцію просто таким відчуванням бізнесу. Знову таке відчування, тому що постійно звучається на бізнес. Люди працюють, забезпечують робочі місця. Сьогодні там є відповідальність перед працюючими, які сьогодні отримують заробітну плату. Це є дійсно перлина сьогодні Хмельницької області. І просто взявши тупо і обмеживши, ми створюємо такий прецедент, ми обмежуємо конкурентні умови.
всі аргументи за і проти санаторно-курортному комплексу таки не дозволили користуватися мінеральною свердловиною. Не оминули увагою обласні обранці учасників АТО. Депутати допоможуть придбати житло для бійця Андрія Панасюка з Нетішини. Також депутати обласної ради вирішили промоніторити ситуацію з водозабезпеченням, аби комплексно проаналізувати ситуацію і за потреби просити грошової допомоги у держави. Обласна фракція ВО «Батьківщина» з новим очільником. Ним став депутат Михайло Бойко. Він – член депутатської групи з питань сприяння учасникам АТО та бойових дій. І заступник голови постійної комісії з питань децентралізації, регіонального розвитку та комунальної власності. Кадрові зміни у фракції «Батьківщини» відбулися через те, що колишнього очільника Валерія Лискова обрали заступником голови облради. Опудало на Майдані Незалежності. Під стінами обласного будинку рад знову пікет. Доки депутати краю приймали рішення в сесійній залі, на головній площі області десяток громадських активістів із Дунаєвець розпочали акцію протесту. Акція мирна, але із промовистою і обширною назвою. Кого не вбили на Майдані, добивають на місцях. Ні корупції, ні хімічній диктатурі. Дунаєвецькі активісти заявляють, вийшли вимагати звільнення представників минулої злочинної влади на місцях. Кажуть, ті і дотепер залишаються на посадах. Залишились від старої влади заступник голови адміністрації, який був учасником антимайдану, це Смолінський Руслан. Головний лікар, при тому, що відкрита кримінальна справа по лікарні, коли головний лікар здає лому золота 33 кілограми на якусь львівську фірму, які зараз немає, відкрита кримінальна справа, але справа заторможена, ми не знаємо чому. Відкрита схема також попередньої влади по розкраданню грошей по селу Балин. За словами Василя Гандзюка, гасло «Ні хімічній диктатурі» стосується сумнозвісного Дунаєвецького пінопластового заводу, який роками намагаються закрити. Пікетувальники зізнаються, численні судові рішення не допомагають припинити діяльність шкідливого виробництва. Стоїть питання, які є рішення суду, Вищого адмінсуду, Київського окружного суду про заборону виробництва. Виробництво працює, виробництво, як ти казав, процвітає. І коли перший раз Дунаєвецький районний суд за поданням Дунаєвецької міліції подав до суду за невиконання рішення суду, коли прокуратура клопотала по 3 роки ув'язнення виконавчому директору, наш Дунаєвецький суд чомусь обмежився 17 тисяч штрафу. Зробити опудало і вийти на Майдан – крок хоч і популістський, але дієвий, вважають пікетувальники. Так намагаються привернути таки увагу влади і до їхніх проблем. На місцевому рівні у нас це питання не рішається. Ми були на прийомі і в Корнійчука, і в прокуратурі в обласної, але це питання не вирішується. Ми лишнього нічого не хочемо, просто ми хочемо, щоб у нас була законність. Тому що до нас хлопці дзвонять за то, які воюють зараз на передовій, і кажуть, чому наших дітей зараз там травлять отей пінопластовий завод, а ви там на місцях, ми нічого не можете зробити. Правоохоронці ж запевнили, про проблеми, пов'язані з Дунаєвецьким хімічним заводом, знають. Наразі відкрито відповідне кримінальне провадження. Що стосується функціонування заводу, також порушено відповідне кримінальне провадження. Воно перебуває в площині цивільно-правових відносин і зрозуміло, що кожна із сторін сьогодні доказує свою правоту в суді. Правоохоронні органи не мають права втручатися в зайняття господарської діяльності, але разом з тим, по факту звернення щодо законності є відповідне кримінальне провадження і проводяться відповідні всі першочергові слідчі дії. Організатори акції поставили за мету зустрітися із генеральним прокурором та головою Національної поліції України. У своїй заяві вони пообіцяли, якщо за тиждень така зустріч не відбудеться, знову протестуватимуть. Тоді вже у Києві. Анна Михайловська, Максим Захарченко для інформаційного випуску. Стелу пам'яті героїв АТО встановлять у Славуті. У місті вже розпочалися роботи з виготовлення пам'ятника сучасним героям України. Його розташують на вулиці Соборності, 9, поблизу будинку рад. Наразі батьки полеглих за Україну славучан та небайдужі місцеві мешканці облаштовують місце під стелу. А її урочисте відкриття заплановано до Дня Незалежності України. Нагадаю, Славутська міська рада проводила конкурс ескізів пам'ятника. За згоди батьків загиблих та учасників АТО – був одобрений варіант, запропонований Миколою Паламарчуком. А ми продовжуємо подільську панораму і далі у випуску дивіться про таке.
хворий чи ні. В обласному центрі кожен бажаючий мав змогу безкоштовно пройти експрес-тестування на вірусний гепатит С. Як вберегтися від інсульту, про хворобу, котра молодшає з року в рік. Вибір, котрий змінив долю держави. 28 липня в Україні відзначають День хрещення Русі та День пам'яті князя Володимира. Близько півсотні підприємців краю співпрацюють з Європейським Союзом. Серед стабільних європейських партнерів Хмельниччини – Польща, Німеччина, Балканські країни та Велика Британія. Товар, що йде на експорт, підтверджений відповідними сертифікатами якості. А зарубіжні інвестиції працюють, як правило, в машинобудівній галузі краю та в легкій промисловості. Аби підтвердити, що європейському споживачу постачають якісний товар, підприємець повинен мати відповідний сертифікат. Сертифікати походження, сертифікат походження видається згідно угоди митними адміністраціями, як Європейського Союзу, так і з нашої сторони, тобто Хмельницької митниці. Для отримання сертифікату експортер має надати на митницю ряд документів. Це в першу чергу заява, заповнений бланк сертифіката, самого сертифіката, та документи, що містять відомості про те, що товар саме українського походження. Такий сертифікат передбачає вагомі бонуси українському підприємцю. Наше підприємство не раз отримало даний сертифікат. Получили мы очень много привилегий, но первое, это я, наверное, назову то, что европейские наши партнеры, видя данный сертификат, понимают, что есть большое доверие в фирме, потому что не каждый экспортер может получить данный сертификат. Второе, это самое, наверное, главное, то, что наших партнеров в Европе освобождает данный сертификат от таможенной пошлины. Это есть самое, наверное, важное, что в даному договорі про асоціацію можна було взяти з цього сертифікату. Нині близько 60 підприємств Хмельниччини тісно співпрацюють з європейськими партнерами. Серед країн-експортерів, як правило, Польща, Німеччина, Велика Британія. Тетяна Ворожцова, Володимир Саприкін, Володимир Паламар для інформаційного випуску. Аномальна спека не лише підвищує тиск у судинах, провокує виникнення гіпертонічного кризу, а й навіть може викликати інсульт. Найважче переносять високі температури літні люди. Втім, з року в рік інсульт молодшає, кажуть лікарі. Хвороба виникає внаслідок порушення мозкового кровообігу, що призводить до загибелі мозкової тканини, розривів судин та їх закупорювання. Причини виникнення інсульту доволі багато. Основні серед них – це гіпертонія і надмірне вживання алкоголю. Серед інших факторів – цукровий діабет. Близько 8% населення, дорослого населення, має цукровий діабет. Це досить багато. Цукровий діабет погіршує стан судин, особливо мілких, що теж порушує гемодинаміку і мозок, скажімо так, вже не такий здоровий робиться. Всі знають про холестерин. Це теж фактор розвитку інсульту. Паління активне і пасивне, були проведені великі дослідження і показали, що паління подвоює ризик виникнення інсульту. Симптоми інсульту можуть бути різними, але задуматися про стан здоров'я вже слід тоді, коли частими стають головні болі та запаморочення. Коли треба насторожитись, подумати про інсульт. Якщо раптово порушилась мова, якщо раптово порушились рухи в руці, в нозі, хоча б в одній, раптово. Якщо раптово людина втратила свідомість, або у неї виникла, вона не втратила свідомість, але різкий головний біль. Отож, як тільки зауважите ознаки інсульту, негайно викликайте швидку допомогу. Адже чим швидше звернутися до лікарів, тим більше шансів, що можна буде уникнути ускладнень. У Хмельницькому кожен бажаючий мав змогу безкоштовно пройти експрес-тестування на вірусний гепатит С – страшну недугу, яка зазвичай проходить без симптомів. Її можна підхопити через переливання крові в стоматологічному кабінеті та навіть у салоні краси. Від гепатиту нині потерпають щонайменше 9% українців. 28 липня в світі відзначають День боротьби з гепатитами. До цієї ініціативи долучились і в нашому обласному центрі. В рамках публічної акції «Вимагаємо лікування» можна було отримати і консультацію фахівців, як вберегти себе від цієї небезпечної хвороби.
кілька хвилин, аби взяти кров спеціальним одноразовим апаратом, і ще 20, аби отримати результат. У день боротьби з гепатитом в обласному центрі всі охочі могли пройти безкоштовний експрес-тест на цей недуг. Вже сказали, все нормально. Гепатит – хвороба виліковна, однак дуже небезпечна. Його недарма називають лагідним вбивцею, поза як більшість інфікованих не здогадується про своє захворювання, гострий період якого проходить без симптомів. А підчепити гепатит можна і в стоматологічному кабінеті, і в салоні краси. Наслідки вже доведені – це розвиток цирозу печінки чи первинного раку печінки. Хворіють в основному люди молодого, продуктивного віку від 30 до 40 років, а з другого боку абсолютно на сьогоднішній день виліковна хвороба. Зараз це більше такі небезпечні кабінети косметологічні, які не контролюються, на жаль, на сьогодні. Тому треба себе захистити, треба тим, хто там працює, себе захищати, а людям також думати про те, що всі можуть поруч, хто є, можуть бути потенційно інфікованими. Тому це індивідуальний захист, це стерилізація, стерильний інструментарій, одноразовий інструментарій, це стоматології там і в інших закладах. І діагностика, а тим паче лікування гепатиту – дороговартісне. Аналізи на виявлення цієї хвороби в Україні роблять лише приватні лабораторії. І вартує така процедура до 3000 гривень. А для лікування хворих, їх в області близько 300, часто залучають грантові кошти. Гепатит С має зараз приобрел форму пандемії. 2 мільйони чоловік вже в Україні зареєстровані больні цією болезнью. Лечення, яке проводить государство, воно неефективне. И оно идет только 50% вылечивается, это очень тяжелое лечение. Сейчас есть уже новый препарат, который придет в Украину. Но инициировал это все лечение для людей, которые больны гепатитом С, это Международный альянс громадского здоровья. Потому что наша Украина еще отстает по лечению гепатита С. Дослідження, які пов'язані з призначенням лікування, пацієнт має робити за власний кошт. Державна медицина поки що не має відповідного обладнання. Коштує для держави один пацієнт від 60 до 100 тисяч гривень. Це колосальні кошти. Та за словами головного інфекціоніста краю Оксани Піддубної, відтепер гепатит С дозволять лікувати значно дешевшими вітчизняними препаратами. Відкриті нові препарати противірусної прямої дії, які зареєстровані в Україні. Вчора ми отримали теж це символічно перший протокол, сучасний український, вже не європейський, наш такий документ, згідно якого ми можемо лікувати хворих вже простими сучасними схемами, без побочних явищ, набагато дешевше лікування. Надія Куриляк, Володимир Саприкін для інформаційного випуску. В Україні 28 липня відзначають День хрещення Русі, а також День пам'яті князя Володимира. Саме за правління сина Святослава розпочався розквіт Київської Русі. Та насамперед Володимир увійшов в історію як хреститель могутньої європейської держави. В 1015 році, саме в цей день, князь Володимир упокоївся у місті Берестові, що під Києвом, і після того церква встановила традицію вшановувати його в цей день пам'ять. Також в цей день ми вшановуємо великий подвиг, який вчинив князь Володимир, це охрестивши Русь. Ціннісний вибір ніколи не буває простим. Хрещення князя Володимира і, відповідно, християнізація Київської Русі – одна із визначних подій в історії Русі України. Прийняття монотеїстичної віри на державному рівні – це стратегічний хід. Християнство закріплювало чітку ієрархію у феодальній Русі і вводило сильно багато тоді давню руську державу до європейського простору. Якщо об'єктивно дивитися на даний процес, то швидше за все велика імперія, потужна імперія, Візантійська імперія, яка була сусідом Київської Русі, була зрозуміла, що зручнішою йому для наслідування. Християнська ідеологія дозволила йому все ж таки об'єднати під ідеєю одного бога влади одного князя. Верховного князя, центрального князя Київської Русі. І відповідним чином, скажімо так, зміцнити центральну владу.
Відтоді грецькі церковно-мистецькі канони та освіта, нашаровуючись на слов'янський світогляд, створили оригінальний культурний симбіоз, нині знаний у мистецтві як давноруський стиль. В історію князь Володимир увійшов як далекоглядний політик і міжнародний діяч, один із фундаторів Східної православної церкви. Він серед перших у православ'ї, хто був проголошений не просто святим, але й рівноапостольним. Бо його роль у поширенні вчення Христа на руському просторі можна прирівняти до діяльності учнів Христа. Сьогодні ж свято Володимира, який хрестив Київську Русь. Це ж наші традиції все-таки. Ми православні християни і обов'язково повинні поважати всі свята і традиції наших предків. Князь Володимир хрестив Русь. Це він подолав таким чином багатобожжя. Язичництво в той час було на Русі і з тих пір запровадив християнство на Русі. Дарина Денисенко, Максим Захарченко для інформаційного випуску. Як врятуватись від літньої спеки? Влаштувати обливання водою. Саме так зробили наймолодші жителі Гречан – одного із мікрорайонів обласного центру. На стадіоні «Локомотив» під пильним наглядом організаторів із спортивно-культурного центру «Плоскирів» малеча влаштувала справжні водні баталії. За веселим дійством спостерігала наша знімальна група. Літо, сонце, спека та розваги з водою. Аби на канікулах малеча не нудьгувала, на стадіоні «Локомотив», що у мікрорайоні Гречани, активісти спортивно-культурного центру «Плоскирів» організували для дітлахів справжнє свято з конкурсами та естафетами. А щоб під палючими променями наймолодшим не було надто спекотно, влаштували ще й обливання водою. Дуже подобається. Перша команда. Що тут можна кидати мокрими кульками? І все, не вибачатись. На лавах група підтримки, на полі справжні водяні баталії. Один, два, три. Мені сподобалося попробувати держати рівновагу з тарілкою з водою. Влаштовують водяний бум вже третій рік поспіль. Для того, щоб діти нашої місцевості, мікрорайону Гречани, мали можливість розважитися і відпочити гарно. Коли така спека на вулиці, то дуже хочеться обливатися водою, приймати участь в таких конкурсах. Надія Куриляк, Максим Захарченко для інформаційного випуску. Матч миру, присвячений Дню повітряно-десантних військ, зіграють в обласному центрі. 2 серпня на стадіоні «Поділля» зустрінуться команда спецназ 8-го окремого полку спеціального призначення та Національна збірна України серед ветеранів. Гра розпочнеться о 14-й годині, а о півдні на стадіоні запланований концерт. О 13-й спецназівці покажуть свою майстерність з рукопашного бою та тактико-спеціальної дії. Нагадую, усі заходи відбудуться на стадіоні «Поділля», що в обласному центрі. Цією інформацією ми завершуємо подільську панораму. На все добре! Навесні квасоля, восени – живі гроші. І це не виїжджаючи з села. Перший національний аграрний кооператив дає можливість заробити до 2000 євро з гектара, надає насіння і агрономічний супровід. Від вас бажання – добросовісний підхід до вигідної справи. Створіть успішний бізнес біля хати разом із першим національним аграрним кооперативом.